Вітаюся, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини. Сьогодні о 4-й ранку на трасі між селом Чистилів і Великий Глибочок трапилась ДТП. 61-річний водій автомобіля ВАЗ не впорався із кермуванням, з'їхав з дороги і зіткнувся з дорожнім відбійником. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, внаслідок інциденту водія доправили до першої тернопільської лікарні з закритою черепно-мозковою травмою, струсом мозку і забоєм плеча. Цієї доби працівники швидкої 483 рази виїжджали на виклики по області і 191 раз їх викликали у Тернополі. В основному до швидкої звертались люди із підвищеним тиском, із болем у серці. Також о 4-й ранку медики виїжджали на допомогу травмованому внаслідок ДТП на трасі між селами Чистилів і Великий Глибочок. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. За її словами, загалом за ніч по місту госпіталізували 12 осіб. А ми продовжуємо наш випуск. Сьогодні о 18-й годині у Палаці кіноще на вулиці Івана Франка у Тернополі відбудеться показ фільму «Легіон. Хроніки української Галицької армії». Стрічку покажуть під час кіномарафону «Нескорених націй», який у Тернополі організовують втретє. Про це нам телефоном розповів керівник Тернопільського осередку молодіжного націоналістичного конгресу Микола Месак. Показ проходить в рамках кіномарафону «Нескорених націй». Це цикл кінопоказів про національну визвольну боротьбу різних народів. Тернополь він вже втретє проходить. Сам фільм присвячений 100-й річниці від розриву, який ми святкуємо 1 листопада. Цей фільм Тараса Химича. Там він створює документальний фільм. Кажуть, що він створений з Discovery. Тобто там дуже є багато документації, яка є перемішана різними художніми сценами. Якщо ми дивимося фільм, іноді ми чуємо слова за кадру, де розповідається про події, як звичайних документальних фільмах. І поміж тим ми бачимо там цікаві художні вставки, там боїв окремих, розмов львів'янок і стають учасниками листопадового зриву і таке інше. І так само спогади очевидців в документальному фільмі зображені так само в художньому вигляді, що ми маємо спогади когось діяча, учасника революції, то ці спогади подаються в вигляді інсценізації. Тобто підбирається якийсь актор, який схожий на цю людину, і він розповідає ніби від себе. Це створює таке враження, ніби ти дивишся фільм не документальний, а художній. Зазначив, 1 листопада в Україні відзначатимуть 100-річчя листопадового чину і проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Листопадовий чин – це українське повстання, яке відбулось у Львові, організоване в ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року Українською національною радою силами українських січових стрільців у Королівстві Галичини-Волині, землі Австро-Угорської імперії з метою встановлення влади української держави, повідомив історик і професор Микола Лазарчук. Сьогодні о 9-й годині у Тернополі у соціальному пункті, що на Лисенка 8, відкриють фотовиставку «Файні внуки». Під час неї репрезентують 15 фотографій. Про це нам повідомив організатор виставки Сергій Губарєв. За його словами, на фото зображені люди похилого віку. Організувала таку виставку громадська організація «Файні внуки». Також на події перебуватиме наш кореспондент Богдан Буденчук. Тож більше про це ви зможете побачити у випуску новин о 13:30 або ж слідкуйте за оновленнями щодо цієї події на нашій Facebook-сторінці «Новини ТТБ Обласне Радіо». І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде сонячно, без опадів. Температура повітря коливатиметься вранці від 12 до 15 градусів тепла і ближче до обіду підніметься до 18-20 градусів з позначкою «плюс». Якою буде погода в області до кінця тижня, нам телефоном повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. На 1 листопада погода буде мінливо-хмарною, без істотних опадів. Південно-східні вітри – 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі – 7-12 градусів, в день – 14-19. Практично нічого по погоді не зміниться і на 2 листопада. Знову ж таки, без істотних опадів і температури повітря коливатимуться вночі від 7 до 12 тепла, в день – 12-17 тепла.
На 3 та 4 листопада буде без істотних опадів. Температура повітря 3 листопада вночі 6-11 тепла, вдень 13-18, 4 числа вночі 2-7 тепла, вдень 10-15. І на цьому у мене все. З оновленим інформаційним випуском чекатиму вас тут о 8:30. Побачимось.